163 тисячі нових робочих місць створили у Сполучених Штатах у липні, повідомляє Національне бюро статистики. Це більше, ніж очікували аналітики. Проте, щоб закріпити зростання, американській економіці треба відкривати 100 тисяч вакансій щомісяця, запевняє Федеральний резерв. Натомість загальний рівень безробіття за минулий місяць підвищився на 10% до 8,3%. Це пов'язано з тим, що рівень заробітних плат в країні знижується, і людям вигідніше мати статус безробітних і отримувати субсидії від держави, аніж працювати за малу зарплатню. Дані, оприлюднені минулого тижня, засвідчили, економіка США у другому кварталі сповільнилась на 0,5% до 1,5% порівняно з першим кварталом. Нагадаємо, напередодні Центробанк країни оголосив, що найближчим часом не робитиме жодних додаткових стимулів для економіки і до 2014 року отримуватиме низьку облікову ставку.